Вітаю в ефірі новини АТН, в студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Анонсировалося це як приглашення від глави району, но почему-то глава района приглашает, а родители это все накрывают, организовывают, покупают тарелки, скатерти, пекут блины, должны найти самовар, бублики. Запрошує на свята голова району, а млинці печуть бюджетники у власні вихідні. Організація святкування Масляної харківськими чиновниками викликала у соцмережах резонанс. То есть я подал более чем за сутки заявку, однако места и приглашения я не получил на данную презентацию. Тем более это странно, что это была презентация фактически общественного бюджета. Я представляю там общественную организацию. Чи запрацює кошторис на користь харків'ян? У місті впроваджують громадський бюджет. Взяв ноутбук. І випригнув. Онубився, то по тим деревом. Випав, викинувся чи викинули з вікна. 34-річний чоловік помер, впавши з 9-го поверху в індустріальному районі Харкова. Отже, деталі. Святкування Масляної у Холодногірському районі викликало жваві суперечки у соціальних мережах. Одні батьки учнів школи, у якій проводились святкування, обурені організацією свята, інші навпаки підтримують захід. Чому виникли розбіжності? Далі у репортажі. Яскраві костюми, стрічки та смаколики. У 152-й гімназії сьогодні святкували Масляно. А за кілька днів до цього соціальні мережі сколохнуло жваве обговорення цього свята. Катерина Святець, голова громадської організації «Благосвіт», каже, що до неї звернулися обурені батьки, які не розуміли, чому їм довелося здавати на нього гроші, тоді як запрошував на свято голова району. Анонсувалося це як приглашення від главы района, но почему-то глава района приглашает, а родители это все накрывают, организовывают, покупают тарелки, скатерти, пекут блины, должны найти самовар, бублики, нарядиться в платки, організувати якусь веселую програму. Тобто, непонятно, що ж буде робити сам глава району в цьому випадку. Оголошення з запрошенням на святкування Масляної розклеїли близько тижня тому, розповідають місцеві мешканці. Люди очікували, що цей ряд заходів буде призначений для усіх мешканців Холодногірського району. Ми очікували трохи другого праздника. Чого іменно? Ну, ми очікували, що це буде не на школьники устраивать і как бы для школьників, а для жителей района. Тобто, що можна прийти, що буде стол з масляницей, блини, чай, як все це розписано, якісь пляски. А це праздник для школьників зробили, тому я немножко розчарована. Прийшла на праздник, а вийшло, що праздник не для нас, а для школи. Голова адміністрації Холодногірського району Харкова Максим Мусєєв усе логічно пояснює і про збір коштів з батьків учнів, і про саме свято. І взагалі, каже чиновник, усе це обговорення – то політичні нападки, а інформація перевернута з ніг на голову. І я, це знають багато харківчани, безплатно пеку блини і роздаю їм всім харківчанам, і гостям, і жителям Холодногорського району традиційно в праздник Масляниці. А кожна школа по рішенню родительських комітетів празднує свій праздник так, як вони вважають потрібно. Якщо якійсь окремій родительниці щось не подобається, вона вправі це нормально висказати. Я не знаю, чому туди прив'язали мене і яким образом це зв'язано. Я тут бачу тільки політику. Втім, розібратися, хто здавав кошти і скільки, знімальній групі так і не вдалося. Одні батьки казали, що свято безкоштовне. Інші здавали гроші, але нічого дурного в цьому не бачать. Знайшлися і ті, кому довелося віддати майже останні заощадження, щоб їх дитина потрапила на свято. А хто ще, як не ми, зберемося і все зробимо? Я не знаю. Тільки ж батьки. Яке государство зараз? Государства ж немає. Ні. Ми нічого не здавали, ніякі гроші, що було в Совєтському Союзі. Тому нам дуже подобається. Дітям приємно і батьки спокійні. Там, звісно, дуже приємно. Навіть дітка маленьким приємно слухати. Не, ну если это идет на пользу детям, то, конечно, сдавать надо, и без этого никак. Святкування Масляної заплановано у місті до кінця тижня і пройде у різних районах Харкова. Але чи буде це свято радісною подією для всіх мешканців, також лишається загадкою. Бо у ряді державних установ держслужбовці вже отримали від керівництва завдання на вихідні, хоча скаржитися на начальство не наважуються. Так само, як і у випадку зі шкільним святом.
Я знаю, что и в нашем Новобаварском районе тоже будет праздник Масленицы, но у нас пекут блины бюджетники, хотя тоже приглашает глава района. Тоже люди в свои выходные должны один день печь блины, второй день раздавать эти блины. Почему они должны это делать, мне непонятно. Світлана Яченіна, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости. У Харкові починає працювати громадський бюджет. За допомогою нього, запевняють у мерії, тепер харків'яни зможуть пропонувати свої ідеї щодо розвитку міста та отримувати гроші для реалізації проєкту. Про які ризики та переваги бюджету участі говорять експерти і як оцінюють його впровадження громадські активісти? Дивіться у репортажі. Громадський бюджет або бюджет участі з'явиться у Харкові вже цього року. Ці кошти, розповідають у мерії, харків'яни та громадські організації зможуть використати на реалізацію проєктів щодо розвитку міста у різних сферах. Подавати ініціативи зможуть громадські організації, для яких передбачено 20 мільйонів гривень, та фізичні особи, для них виділяють 30 мільйонів. Подати проєкт можна за допомогою сайту «Портал харків'янина», який було презентовано цього тижня. Із громадського бюджету профінансують ідеї, які отримають найбільше кількість голосів користувачів. Якщо, допустимо, хтось не вміє користуватися інтернетом, ну, є такі люди, вони можуть перейти в центр предоставлення адміністративних услуг любого із районів і, собственно говоря, при помощі адміністратора подати інтересуючий проєкт. Форма подачі проєкту достатньо проста, вона буде як онлайн, так і офлайн. Подача, відповідно, офлайн-подача буде через ЦНАП, так називаємо. Зала, де проходила презентація сайту «Портал харків'янина», виявилася переповненою. Але більшість присутніх – члени організацій, наближених до мерії, та харків'яни – учасники проєктів, які реалізовують департаменти міської ради. У той час, як для багатьох активістів, які часто критикують посадовців або займаються розслідуваннями щодо їх діяльності, місця не знайшлося. Ізначально не було сказано, там, до якого числа подавати заявки, що кількість місць обмежено і так далі, і так далі. Тобто я подав більше, чем за сутки заявку, однако места и приглашения я не получил на данную презентацию, тем более это странно, что это была презентация фактически общественного бюджета. Я представляю там общественную организацию, также коллеги мои подавали заявки на данное мероприятие, однако тоже не дождались приглашения. Не дочекалися запрошення на презентацію й активісти громадської організації «Благосвіт», які хоча й критикують дії міських посадовців, водночас мають велику кількість пропозицій щодо покращення системи освіти у місті. Голова «Благосвіту» Катерина Святець зауважує, через певну закритість подібних заходів для більшості містян вона та її колеги мають побоювання, що проєктам громадських організацій, лояльних або максимально наближених до міської влади, надаватимуть більшу перевагу. Тим більше, що одним із етапів відбору ідей стане розгляд у профільних департаментах мерії. В принципе, мы понимаем механизм, который у нас внедряют. Другой вопрос, как в нашем городе его внедрят и кто будет подавать и выигрывать эти проекты. Потому что если мы такое ГО, знаете, критикующее власть, то есть ГО, которые более лояльны к ним, и вполне вероятно, что, может быть, их проекты власти будут более интересны. Активисты говорят, уже обирают кандидатуры от каждой из громадских организаций, які подаватимуть для участі в робочій групі з питань впровадження громадського бюджету, щоб розгляд усіх проєктів був максимально об'єктивним, адже саме робоча група виконуватиме первинну перевірку запропонованих ініціатив. Тим часом політологи називають створення громадського бюджету у Харкові позитивним кроком у налагодженні взаємодії між міською владою та містянами. Але якщо з одного боку це гарний знак та додаткові можливості для свідомих харків'ян, зазначає кандидат політичних наук Юлія Біденко, з іншого – ризик, що існуватимуть перепони для ініціативних організацій або ж фізичних осіб, що не є новинкою для Харкова. Зокрема, активістам неодноразово доводилося відстоювати право відвідати сесію, а також боротися за присутність на слуханнях про встановлення нових тарифів на комунальні послуги. Громадський бюджет, він може бути одночасно як інструментом фіктивної участі, коли, в принципі, групи, які близькі до міської ради або керівництва, можуть отримати таким чином додаткові кошти, не проходячи тендерні процедури. А з іншого, громадський бюджет дійсно може стати реальним інструментом участі громадян у прийнятті рішень.
Разом з тим, відзначають експерти, важливо розпочати процес впровадження громадського бюджету і шляхом спроб відшукати ідеальний варіант його використання для Харкова. Адже основна формула демократії участі, що наразі активно використовується у Східній Європі та країнах Латинської Америки – навчання громадян, як саме треба впливати на владу та взаємодіяти з посадовцями. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння «Новості». Новий випадок самогубства чи умисне вбивство. В індустріальному районі Харкова 34-річний чоловік випав з балкону власної оселі на 9-му поверсі. За словами сусідів, він був наркозалежним. Надзвичайна подія сталася напередодні ввечері, приблизно о 7:30. Розбивши скло, розповідають мешканці будинку, з балкону квартири на 9-му поверсі вилетів чоловік. Взяв ноутбук. І випригнув. Ну, коротше говоря, он убився, то під тим деревом. Ми так думаємо, що він наркоман. Ну, там жителі говорять, що він наркотики употребляє. А видно, не було в нього от этого. І він ото взяв, ну, навірно, розчитував, що останеться живий, все-таки з 9-го етажа. Ви поняли? Ну, от і все. І довго лежав, потім приїхали ета міліція, і ето довго лежав, а потім забрали його. Серед людей швидко поширилися чутки про те, що загиблий був на обліку як наркозалежний. Потім це підтвердили і правоохоронці. Раніше, згадують сусіди по під'їзду, 34-річний загиблий працював на базарі та останнім часом переважно знаходився вдома. Інколи бачили, що він виходив у магазин. Жив із матір'ю та батьком. Родители хорошие, мама, я не знаю, чи заведующий в саду работала, честно. Так а батько? А его отчим. А меньшинная мать? Отец напился. Семья очень хорошая, все. А они в трех там живут? Да. Ну, жили? Да. Наразі слідчим індустріального відділу поліції відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство з поміткою самогубства», під час якого і будуть встановлюватися всі обставини. Вілен Мода, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Далі у регіональному випуску. Ми – воспитанники 1981 року. Мы передаем вам эту комнату, держите ее в чистоте и порядке. У нас было 10 человек, живите дружно и мирно. Меньше курите, а то командиры этого не любят. Вітання з минулого. Під час ремонту в Слобожанській військовій частині знайшли листа, які заховали солдати майже 40 років тому. Он общается с детьми, и в то же время он занимается теми вещами, которые ему интересно. Он очень много читает дома, то есть он очень большое количество времени проводит за книгами. Рекорд вундеркінда. У Харківському фізико-математичному ліцеї учень по пам'яті назвав 310 наукових назв живих істот, відповідно із зображенням. Тут ще буде участвувати третя планета, це Меркурій, яка буде задіювати швидкість якусь, реакцію, динаміку. Вот этот період буде яка проблема, тому що всі захочуть швидких рішень. Що принесе приховане світило? Сьогодні земляни спостерігатимуть перше у цьому році сонячне затемнення. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Вітання з минулого. Під час ремонту в Слобожанській військовій частині знайшли листа, який заховали солдати, які служили тут майже 40 років тому. Вдалося навіть знайти одного з авторів листа, і після спілкування з ним хлопці навіть задумалися, а чи не написати і самим листа нащадкам. Папірець у клітинку вже жовтий від часу знайшли бійці військової частини 3005 під час заміни підлоги у санблоці. Свої нехитрі рекомендації щодо служби залишили сучасним військовим колишні вихованці Слобожанської бригади. Ми – воспитанники 1981 року. Передаємо вам цю кімнату, держите її в чистоті і порядку. У нас було 10 чоловік, живіть дружно і мирно. Менше курите, а то командири цього не люблять. Інтересно було послання від воспитанников 81-го года, которые здесь делали ремонт, так же, как и мы старались, носили свой вклад, так сказать. Поки що знайти вдалося лише одного з авторів цього листа. Леонід Стрельченко служив у цій частині, пішов на пенсію у званні старшого прапорщика.
Про жартівливе послання у майбутнє, каже, вже майже забув. Соцсети не замінять, і навіть ну, як-то цікаво подивитися, то вспомнить, то есть сразу промелькнуло как-то в голове, то есть что это было, где это было и когда. Кто особо дружил, близко те остались, а кто нет, то ушли в сторону. Многие уехали в другие города, в другие страны. Леонід згадує себе у 17 років та розмірковує, сьогодні б написав щось інше. Сейчас бы что-нибудь другое уже, судя по современным моментам нашей жизни, уже что-нибудь другое писали. Например? Например? Например, поддерживать порядок в государстве. А в помещении можно его всегда поддержать. Це вже третє послання з минулого, яке знаходять на території найстарішої в Нацгвардії бригади Слобожанської. Під час реконструкції клубу на стінах проступили старовинні фрески. Приміщення перетворили на військовий храм. А під час ремонту в казармі кілька років тому знайшли лист, який пролежав під стіною більше півстоліття. Зараз він у військовому музеї. Історію пишуть люди. І от ці люди, які служили 50 років тому, 30 років тому, зараз служать, роблять цю історію. Керівництво військової частини хоче знайти усіх авторів листа та запросити їх у Слобожанську бригаду, щоб показати сучасні умови несення служби. Солдати тим часом думають в свою чергу написати звернення у майбутнє, щоб не переривати традицію. Галина Шподерева, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. У 8 років четвертий рекордсмен у Харківському фізико-математичному ліцеї номер 27 вундеркінд встановив новий рекорд України. Юний геній Лев Бондаренко вже четвертий раз потрапляє у книгу рекордів України. Свій перший рекорд він встановив ще у 2015 році, коли йому було 5 років, прочитавши 141 слово незнайомого тексту за хвилину. Через рік він встановив другий рекорд, перерахувавши на пам'ять 207 столиць країн світу. І всього через 2 місяці встановив третій рекорд. Так само по пам'яті назвав 310 наукових назв живих істот відповідно із зображенням. У нас організовано індивідуальний графік посещення, що дає йому можливість освободити время для занять. Занятие плаванием, например, занятием языками. То есть параллельно он берет программу, которую необходимо, он общается с детьми, и в то же время он занимается теми вещами, которые ему интересно. Он очень много читает дома, то есть он очень большое количество времени проводит за книгами. Лев, крім своїх захоплень квантовою фізикою, астрофізикою, біологією та хімією, дуже любить вивчати мови. Він вже знає англійську і вчить китайську, німецьку, іспанську мову та японську мови. Успіх у вивченні останньої охоче демонструє. А сьогодні у Харківський фізико-математичний ліцей номер 27 юний вундеркінд прийшов за четвертим рекордом по термінам квантової фізики та астрофізики. Ми маємо такий складний досить рекорд, який навіть складний в формулюванні номінації. Називається так, наймолодший знавець термінів та тлумачень з квантової та астрофізики. Ми сьогодні зафіксували 140 термінів і їх тлумачень, які відтворила 8-річна дитина. Ми сьогодні маємо рекорд, який свідчить про високий інтелектуальний рівень нашого рекордсмена. За словами Олени В'єтрової, такий рекорд встановлюється в Україні вперше. Раніше навіть такої номінації не було. Її створили спеціально для Льови. А його мама повідомила, що всі питання, які були, він знав і самостійно вивчав раніше. Залишалося тільки повторити все. Тому підготувалися до рекорду усього за 5 днів. Микита Сячин, Євген Шинкаренко, агентство телевідні новості. Сьогодні земляни спостерігатимуть перше у цьому році сонячне затемнення. Воно є частковим. Тінь місяця закриє сонячний диск не повністю. Які зміни в здоров'ї та особистому житті для людей принесе затемнення, сонця дізнавалася Аліна Тюхай. Місяць проходить між землею і сонцем, на декілька хвилин закриваючи сонячне світло. От тільки цього разу українці не зможуть спостерігати за частковим затемненням сонця, яке відбудеться сьогодні. Адже побачити його можна лише на півдні Південної Америки, в Антарктиді та в південній частині Тихого та Атлантичного океанів, каже астроном Володимир Захожай. Ну, сьогодні це буде около полуночі по київському часу. Вот, коли це буде відбуватися, ми його бачити не будемо, тому що з території України, повторяю, його не видно просто. Поэтому мы его можем увидеть только в интернете. Завтра будет наверняка изображение снято, которое, как это будет выглядеть. Значит, солнечный, поскольку это частное затмение, то есть не весь солнечный диск будет закрыт Луной, где-то будет закрыт 60%.
60% такого буде серпік. А ось для астрологів це знана подія, каже Олена Карпова. Адже затемнення у Водолії знаменує важливий поворотній період в житті, тож вона радить порвати зі старим і сміливо вступати в нову фазу життя. Це прекрасна пора для нових починань, хоча астрологи радять добряче обмірковувати всі важливі рішення в цей час. Звісно, события, происходящих в жизни людей, они будут меняться, будут приносить какие-то новые перспективы. По поводу этого затмения, которое произойдет 15 февраля, здесь еще будет участвовать третья планета, это Меркурий, которая будет задействовать быстроту какую-то, реакцию, динамику. Вот этот период будет некая проблема, потому что все захотят быстрых решений. Затемнення матиме вплив на життєві події за 3 дні до та 3 дні після нього. Але все, що відбуватиметься в цей час, накладе свій відбиток на як мінімум півроку, кажуть астрологи. Найбільш чутливими до впливу затемнення будуть водолії, леви, тільці та скорпіони. Для овнів та козорогів буде сприятливий час в усьому. А от тільцям та скорпіонам варто звернути увагу на свій фінансовий стан. Їм потрібно відмовитись від великих витрат. Тересам не варто лінуватись, а ось дів очікує ніжна лінія кохання, обіцяють астрологи. Натомість психологи кажуть, що впливу на здоров'я людей не буде. Лише може відіграти роль переживання щодо даної події, яке в свою чергу викличе пригнічений стан. Да, то, що я коментував, в принципі, ефект ожидання затмення, або каких-то других значимих событий, які значимі для чоловіка непосредственно, з точки зрения современной психологии, можуть вызвати какие-то изменённые состояния. И эти изменённые состояния не обязательно будут, например, агрессивными, они могут быть агрессивными, могут быть тревожными. Но, опять же, мой личный комментарий, каких-то существенных, значимых изменений, так что группа людей начнет вытворять какие-то несусветные вещи, и я, скорее всего, допускать не буду. Також в цьому році очікується досить рідкісне явище, коли будуть поспіль 3 затемнення влітку, з інтервалом в 2 тижні кожне. Одне з них зможуть спостерігати і українці, а саме місячне затемнення 27 липня. Аліна Тюхай, Олег Мартинюк, Євген Шинкаренко, агентство «Телевидение новости». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.